светильник мій горить, говорить Господь співіддям то. І я проходжу зі світильником, кривірікласим біля кожного серця, кривірікласим. Я оглядаю внутрішність кривірікласим то, і дивлюсь кривірікласим. Як робиться приміна кривірікласим, як народ при оцінку оціняє кривірікласим. І я хочеться устами зблизитися з Господом кривірікласим то. Но Дух Святий говорить, я хочу, щоб ти зблизився серцем. Кривірікласим то, хто зійде на Богу Господню, кривірікантор, хто буде наслідувати обітки моїх кривірі Алтан, хто збудує дім для мене, Кроманда Алтан, або Оче, а я пригляну на кротке смирене серце, я збудую там свою храмину і буду жити там, кривірі Алтан, Ремену Сурді, я тебе не класен, або Оче, о, кривірі Алтан, як я жажду кроткого смиреного серця, кривірікантор, знай народ мій, я милості своєї не віднімаю від тебе, ібо істина моя до кривірі Алтан, до облаков, а милість моя до небес, кривірі кантор, і тому, що ти сьогодні збережений, кривірі Алтан, армілі готен рукою моєю, ремен сурміні готен, або отче, но Господа побачить чистим серцем, кривірі кантор, ремени хлестен, очищайся і освятися, ібо не раз говориш, Господі, хочу жити по волі твоїй, а я говорю, освятися, кривірі хлестен, ремени хлестен, кривірі готен, тоді будеш почути Господом, або отче, і відповідь прийде не замедлить Роману. Румінний глас, і рівні стомене гласен, аба отче, ібо завжди так не буде, під часу такого не буде, кривірі Алтан. Румінний годин прийде час, що так буде закрити, потрібно уста, а серцем кричати, кривірі Румінний гласен. Як потрібно буде, кривірі гласен, воєдіння зі мною, кривірі Алтан. Двоє-троє чоловік, кривірі Кантор, і ти тоді ощутиш ту любов, бо буде жажда бачити один одного, кривірі Клайтон. Кривірі Клайтон, а сьогодні так обіде твоє тисну серце. А сьогодні так, кривірі Клайтон, і кривірі Клайтон, Олсен, не готування, кремено Олсен. О, діти мої, обновіться, кривірі Клайтон, оставте свою самоправедність, но одіньте мою одежу в праведності, кривірі Клайтон. Кремено Сурбіде, Ребеде Клайтон, Ава Отче, огляй свої жертвеніки, кривірі Алфа. Я бачу ці душі, які стоять день і ніч біля жертвеніка, і воп'ють, і служать постом і молитвам, і в програмі моєму, кривірі Алфа. Рамінник Лайф, кривірі сто мене, а тобі народ, як нікому, і як ніколи, кривірі Кантор, потрібно обновити це, кривірі Алфа, рамінник Лайф, ібо сьогодні ми, кривірі Алфа, і позанезалибіді ременник Лайф, безопасність, кривірі Кантор, но внезапно прийдуть розрушення, кривірі Алфа, ремено, румінний гласен, ава отче, і так буде потрібно мати мудрість, кривірі Кантор, укрити стіні Кремлі, кривірі Алфа, сховатися в ущелья мої, кривірі Алфа, но я буду хотіти чути чистий голос, твій, як невеста, кривірі Алфа, і скажу, де твій голос, невеста, кривірі Кантор, хочу бачити лице твоє, хочу чути голос, твій, кривіно, румінний гласен, румінний стомене гласен, ава отче, і тому говорить Господь мій, я не забрав від тебе Духа Святого, народ мій, румінний готен, но хочу, щоб ти сповнявся Духом Святим, я хочу, щоб ти прибув в постах і в ноги і забули, що таке піст, кривіні Алфа, що таке сповнитися Духом Святим, кривіні Алфа, ноги чекають від собрання до собрання, кривіні Алфа, від молитви до молитви, кривіні Алфа, кривіні Алфа, ава отче, діти мої, кривіні Алфа, ремени готин, підбережіть чресла розуму своєї, станьте на стражі, кривіні Алфа, ремени готин, не дивись на строєння, кривіні Алфа, ближнього, ібо в руці моїй є ответ, кривіні Алфа, провіру устроєння, провіру основання, кривіні Алфа, ібо невеста моя буде без п'ятна і порока, кривіні Алфа, ремени фармені гласен, ава отче, а радість на небі буде велика, кривіні Алфа, ремени стомене гласен, ава отче, освятись народ, кривіні гласен, і освятий, очисти уста свої, кривіні Алфа, ремені готин, щоб там текло було, кривіні Алфа, як мед і молоко, амінь, амінь, дух.